Рішення виконавчого комітету пропонується рішення про затвердження норм надання послуг вивезення твердих побутових відходів. АТП 2528 Чернігівської міської ради звернулись до державного підприємства «Науково-дослідний та конструкторсько-технологічний інститут міського господарства» з метою організації проведення вимірювання кількості побутових відходів в місті Чернігові для різних типів приміщень, будинків і споруд. В результаті зазначених досліджень був розроблений проект норм надання послуг з вивезення побутових відходів в місті Чернігові на 2019-2023 рік. В цих напрямках майже збільшилось, крім поліклініки та медичні кабінети, це зменшилось, тобто норми накопичення. В житлових будинках був норма накопичення на людину 1,4 куба на рік, то пропонується 2,075. То щасний сектор це був 1,7 куба на рік, зараз 2,204. Згідно фактичних витрат за прошлий рік, зараз рахуємо тариф на наступний рік.